Прем'єрів на переправі не міняють. Чому депутати вилили на Гройсмана велику діжку критики, але у відставку не відправили? Кривава ціна вугілля. Чому видобувна галузь Україні загрузла у середньовіччі і продовжує забирати людські життя? Після нас хоч потоп. Куди поділася комп'ютерна техніка із адміністрації президента? І які таємниці зникли разом із нею? Полювання на педофілів. Як влада може посилити відповідальність за розбещування дітей? Життя як на долоні. Розпізнавання облич. Безпека чи загроза свободі? Які конфлікти породжує новітня система стеження? Добрий вечір. В ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Депутати дедалі активніші, проте не у Верховній Раді. На роботу ходять рідше, хоча працювати продовжують, адже готуються до виборів. Що саме парламентські партії запропонують виборцям і як коментують той факт, що зберігся розплідник корупції – мажоритарка? Давайте з цього і почнемо сьогодні. Чим ближче вибори, тим менше робочого депутатського запалу. Порожній порядок денний і напівпорожня сесійна зала. Обранці по вуха у передвиборчій кампанії. Вибори. Зараз є такий великий тренд запиту на нових політиків, які ніколи не були в політиці. То всі ті, хто, більшість з тих, хто є в цьому залі, вони намагаються знайти собі округи і знайти, власне кажучи, підтримку на округах. Весь парламент на порозі змін. Партійці найбільшої фракції БПП уже потихеньку покидають політсилу і шукають округи. Скільки ще буде заявок на вихід, поки не розуміє ніхто. Я точно залишусь членом партії. Самопоміч робить ставку на новації. Там запроваджують праймеріс, підбирають кращих із кращих. Ми сформували два списки. Списки народних депутатів і списки партійців, які пройшли праймеріс по областях. Цей з'їзд, він об'єднає ці два списки і буде сформований єдиний список, який піде на вибори. А от в Народному фронті все складніше. Через низький рейтинг списків у них не буде взагалі, тільки мажоритарка. Не встигаємося переформуватися, але це не забирає право наших депутатів іти по мажоритарним округам. І до слова про мажоритарку. Саме на її скасуванні так голосно наполягали всі фракції. І фронтовики, і БПП. Та запровадити відкриті списки і пропорційну систему тут за 5 років не спромоглися. І от в останні тижні роботи вирішили демонстративно взятися за Виборчий кодекс з подачі спікера. Цей закон потрібен. Це закон, який дає стоп політичній корупції, скупки голосів и открывает дорогу для демократических выборов, чего хотят люди. Но там уже 4500 правок, и я думаю, что он будет внесен в зал, и зал будет работать над правками, но до голосования в этом составе парламента уже не дойдет. Людина на мажоритарці платить 2-3 мільйони доларів, щоб отримати мандат. Ну подумайте, що він буде робити, коли прийде до парламенту? Він буде відбивати ці бабки, які потратив. Він буде грабити людей. Офшорні схеми, схеми в бюджеті, відкати. Це велика помилка в тому, що парламент іде на вибори по старій системі. Це ще на 5 років заморозить ту систему лобізму і корупції, яка є і на мажоритарних округах, і потім, як наслідок, в Верховній Раді. Навіть якщо парламент прийме який закон, то цей парламент добився свого. Вже по новому закону вибори провести буде неможливо. Та хай там як, наступного тижня Виборчий кодекс таки має з'явитися в порядку денному із майже 5000 поправок. Зараз вирішили в такий спосіб заблокувати роботу парламенту розглядом 4500 поправок. Навіть в колишній коаліції не вірять у позитивне голосування, тож виходить, що внесення Виборчого кодексу – це лише законотворча імітація. Мої прогнози, особисто мої, як політика, я вважаю, що Виборчий кодекс прийнятий не буде. Занадто багато поправок, занадто багато контроверсійних моментів, дуже багато устарілих норм. Робоча група не встигає це робити, буде виноситись на наступний пленарний тиждень. Чим ближче до виборів, тим менше народних депутатів буде в залі. Депутатів і справді дуже мало. Єдине важливе питання, яке на цьому тижні було в парламенті – це відставка прем'єр-міністра. Він сам попросився на вихід. Я ніколи в своєму житті не тримався за жодну посаду. І не збираюсь триматись за посаду. Я подав заяву про відставку, яку ми сьогодні з вами розглядаємо. Проте Рада, а передусім колишня коаліція, сказала «ні». БПП та Народний фронт голосів не дали. Очевидно, що блок Петра Порошенка хоче, щоб він цю відповідальність поніс до кінця, щоб не списати всі помилки влади протягом 2014-2019 років на президента Порошенка. Тому, безумовно, він буде тримати Гройсмана в заручниках цієї ситуації і тим самим стримуючи його виборчі амбіції, бо перебуваючи на посаді прем'єра, він не зможе віддавати в повній мірі час своїм виборчим перегонам. Підсумок роботи за тиждень уряд працює і далі. А із законопроєктів прийнято документ про державну підтримку скаутської організації «Пласт». А якщо депутати візьмуться за виборчий кодекс, то наступний тиждень буде ще менш продуктивним. А парламент фактично заблокованим. Зате в наших обранців з'явиться час на справи особисті, передвиборчі. Лариса Зубенко, Катерина Лисенко, Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Адміністрація президента опублікувала стенограму зустрічі Володимира Зеленського з представниками Верховної Ради щодо розпуску парламенту. Нагадаю, Конституція зобов'язує президента провести консультації з головами фракцій і спікером перед тим, як підписати указ про дострокове припинення повноважень депутатів. Власне, це перший такий досвід в Україні – оприлюднення повної розшифровки розмови такого високого рівня. І хоча деякі учасники консультацій жаліються на цензуру та виключення окремих речень, текст однаково нагадує сатиричну п'єсу. Спроби Олега Ляшка повернути телефон, який відібрали охоронці президента згідно з правилами адміністрації, або з'ясування, хто в політиці більший хапуга. Усе це заслуговує на театральну постановку. Якщо ж серйозно, то стенограма добре демонструє одне, що з таким набором учасників та без перезавантаження парламенту українська політика навряд чи може стати ефективною. Отже, що далі? До виборів неповні 2 місяці. Чи зможе Верховна Рада за цей час ухвалити якісь значні рішення? Розпитаємо про це нашого гостя Ігоря Попова, заступника голови антикорупційного комітету парламенту та взагалі добре поінформовану людину. Пане Ігоре, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час для спілкування. Отже, як ви вважаєте, чи справді депутати почнуть розглядати виборчий кодекс? Чим це небезпечно, як на мою думку? Там тисячі поправок, їх розгляд може просто заблокувати роботу парламенту, інші законопроекти не будуть розглядатися упритул до перевиборів. Ну, я, звичайно, за виборчий кодекс, я за відкриті списки, проте це треба було приймати набагато раніше. Зараз реальна причина, ви абсолютно праві, в тому, щоб чимось зайняти парламент, щоб не ганьбитися відсутністю депутатів, пустим залом. І так само, як перед президентськими виборами розглядали тисячі поправок до закону про державну мову, так само зараз розглядати 3 пленарні тижні, 4000 поправок до закону про виборчий кодекс. І або він буде провалений, це взагалі буде ганьба, або буде схвалений, але при кінцевих положеннях напишуть, набуває чинності з 23-го року. Тобто, якщо депутати все ж таки спромогнуться, проголосують за нього, ну, там, наприкінці липня, наприклад, то це ніяк же не вплине на вибори 21 липня. Ну, звичайно, тому що треба буде прописати при кінцевих положеннях, коли він починає працювати. Звичайно, за 2 тижні до виборів не можна сказати, що ці вибори треба було проводити за виборчим кодексом. А новий парламент, скоріше за все, тоді або внесе до нього зміни, або взагалі скасує. Ну, це, знаєте, ви розказали таку схему, як говорять в Одесі, все кипить і все сире. Напевно, цим хоче зайнятися цей парламент, тобто видимість роботи зробити до 21-го липня. Сказати, виконали обіцянки, підтримали виборчий кодекс, голосуйте за нас на виборах, а насправді... Згаслами у нас все добре, а в результаті пшик. Ну, ясно, що от такої якості Верховна Рада нам більше не потрібна. От як ви вважаєте, перевибори 21 липня, вони здатні суттєво змінити якість українського парламенту? Ми бачимо величезне розчарування виборців і від тих, хто керував державою останні 5 років, і від всього політичного класу. Величезний запит на нове. І тому ми розуміємо, що ті, хто був при владі, вони отримують якусь мінімальну підтримку. Але можемо звернутися до виборців, а зверніть же увагу, хто буде балотуватися. Тому що велика загроза, що нові обличчя стануть дуже слухняними, і ними будуть керувати хтось поза меж парламенту. І тому зараз відбирають якраз... Ну, погодьтеся, це не нова ситуація для українського парламенту. Ну, але зараз відбирають взагалі на кастингу ті, хто ніколи ніде не обирався, не розбирався, ніде ніколи не працював. І головне, був слухняним і натискував на кнопку. І тому все-таки при відборі тут би дуже знадобилися відкриті списки, щоб це були особистості, які розбираються, за що вони голосують, працюють з виборцями і задають питання, чому нас втягують ту чи іншу авантюру. Як ви думаєте, ця Верховна Рада цього складу, вона взагалі не піде ні на які співпрацю, ні на яку співпрацю з президентом Зеленським. Ну, от, зокрема, він подав законопроект про імпічмент президента, про депутатську недоторканність. Нам не варто чекати на прийняття цих рішень? Ці два приклади показують певну недосвідченість команди президента. Трохи треба їм більше повчитися. Що стосується недоторканності, зміни до Конституції голосуються на двох сесіях. І парламент, який припиняє своє існування достроково, вже не може прийняти зміни до Конституції. Регламент прямо забороняє схвалювати попередньо зміни до Конституції, тобто 226 голосів, на останній сесії існування цього скликання. І тому це вже неможливо, про це не можна говорити. Недоторканність, якщо буде відмінятися, то вже наступним парламентом, голосуванням восени і потім уже взимку чи весною 2020 року. Схожа ситуація із імпічментом. Процедура імпічменту прописана в законі про тимчасові слідчі комісії. Є великий шанс, що наступного пленарного тижня, от буквально вже через кілька днів, буде розглянуто 1600 поправок до нього, комітет розглянув, і він буде підтриманий. А одна з цих спеціальних комісій – це комісія з питань імпічменту. І тому після цього вже буде не потрібен новий закон від президента. Якщо провалиться закон про ТСК, тоді, можливо, Верховна Рада буде розглядати закон про імпічмент. До 21 липня. Чи варто нам чекати на якісь кадрові зміни в Україні? Поясню, президент закликав депутатів відправити у відставку голову СБУ, міністра закордонних справ, міністра оборони, заявив, що готується відставка генпрокурора Луценка. Їх можуть відправити у відставку, чи депутати будуть і до них такими ж поблажливими, як минулого тижня до прем'єра Гройсмана? Відправити у відставку цих посадовців є єдиний шанс, якщо буде розуміння, хто ж керуватиме цими відомствами після їх відставки. Якщо президента Зеленського є свої кандидатури, їх треба показати суспільству, запросити в вашу студію, задати питання, презентувати програми, провести зустрічі з депутатами. Якщо це чудові фахівці, які мають підтримку суспільства, тоді ми цього знімаємо, нового призначаємо, все працює далі. Тобто треба показати, на кого хочеться... Звичайно, на кого зміняти. Інакше ці відставки не будуть підтримані. Зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Ігор Попов, заступник голови антикорупційного комітету Верховної Ради, відповідав на моє питання. Я вам за це дуже вдячний. Ми ж продовжуємо. Із Верховною Радою нам все зрозуміло. А от чим запам'ятається другий тиждень повноважень президента Зеленського? Інна Томіна провела ревізію заяв і рішень глави держави. Подивіться. Виганяли стрімко та жорстко, зустрічали гучно з оркестром та караваєм. До України цього тижня повернувся опальний Міхаїл Саакашвілі. Приїхав тільки но президент Володимир Зеленський повернув йому українське громадянство. Он не думал, не колебался. Это человек, у которого слова не расходят с дела. После первого тура он сказал, что мне надо вернуть гражданство, и он вернул. Пацан сказал, пацан сделал. Журналісти та прихильники україно-грузинського політика термінал аеропорту Бориспіль у середу ввечері заблокували. Інші пасажири буквально проштовхувалися на вихід, а частина мимоволі залишилася у натовпі слухати спіч Саакашвілі. Я хочу вместе з мільйонами українців після того, як видався історичний шанс з новим президентом, з новою командою участвувати в строительстві. Чи то дало політичних балів Зеленському повернення Саакашвілі, питання неоднозначне. Власне, як і неоднозначна сама постать колишнього грузинського лідера. Багато людей указ про повернення Саакашвілі громадянства розкритикували. Та головне питання – чого від політика чекати далі? Знову громадянин запевнив – немає жодних політичних амбіцій. Та уже наступного дня стало відомо, що його партія «Рух нових сил» балотуватиметься у парламент. Мало хто до кінця вірить, що Саакашвілі, який політик-політик по своїй суті, зможе сидіти, склавши руки і дивитися, як проходять вибори. Зрозуміло, що одним з мотивів може бути якраз таки, скажімо так, політична помста Порошенко за ті проблеми, які він йому створив. А так є інтерес самого Саакашвілі повернутися. У Зеленського просто використали цю ситуацію, залагодили її і все. Я не думаю, що взагалі Саакашвілі буде сильно впливати на українську політику. На мій погляд, у нього в нинішній українській політиці просто немає місця. Він нікому з великих гравців не потрібний. До того ж, Міхаїл Саакашвілі досі є фігурантом одразу кількох кримінальних проваджень. Та чи залишиться він у статусі підозрюваної зараз? Є декілька варіантів розвитку ситуації. Перше, це органи досудового розслідування повинні довести це розслідування до кінця. Або спростувати і визнати те, що обвинувачення були необґрунтовані, тим самим даючи можливість пану Саакашвілі притягувати до кримінальної відповідальності, ну, до кримінальної, а щонайменше до фінансової кримінальної відповідальності і генерального прокурора, і слідчих, і керівників Служби безпеки України, які здійснювали кримінальне переслідування по відношенню до нього. Там його ж ледь не в зраді звинувачували державній, там стільки вже до 15 років казали, можна посадити, а в результаті ми бачимо, що це просто була політична доцільність. Та повернення паспорта з тризубом Міхаїлу Саакашвілі було не єдиним доволі гучним рішенням Володимира Зеленського. У вівторок секретарем Радбезу офіційно став Олександр Данилюк. Людина, яка мітила на Мінфін і яку потім пророчили на закордонні справи, призначена в РНБО, ну, скажімо так, виглядає достатньо дивно. Та сама ситуація з міністрами оборони, закордонних справ. Пристайка, наприклад, рекомендували, і він розглядався як кандидат на посаду міністра закордонних справ, а потім вирішили Пристайка використати як заступника голови адміністрації. Тобто, от така ситуація, така, знаєте, нестабільна от з цими кадровими рішеннями, і людей не вистачає. А все тому, що кандидатури міністрів закордонних справ та оборони президент має провести через парламент. І чи погодяться нинішні депутати із креатурами Зеленського – велике питання. Тому своє найближче оточення глава держави розставляє на посади, які не потребують узгодження ні з ким. Зокрема, це стосується крісла секретаря РНБО. Моя мета – це перетворити РНБО у такий стратегічний майданчик для прийняття важливих рішень для держави. І зараз, особливо в цій ситуації, таких накопичилось досить багато. І вони, хоч і загальний мандат РНБО – це національна безпека, на цьому етапі і питання енергетики стали, особливо в цьому році, питаннями національної безпеки. І питання фінансової ситуації. Те, що Радбезом керуватиме людина, яка не має військового фаху, може означати, що РНБО справді дещо змінить свій функціонал. До того ж, кажуть експерти, восени після формування нового парламенту та уряду Данилюк може пересісти в інше крісло. Дали йому поки що цю посаду, щоб він залишався в команді. Можливо, тут ще є одна підтекст цього призначення, що треба розібратися з оборонпромом і створити умови для нового менеджменту. Так, там і це може якраз зробити людина з західним досвідом менеджерування. І ще одне є завдання у нього достатньо делікатне – це розібратися, що відбувається на енергоринку. Роттердам плюс, оці всі схеми. До речі, якраз енергетичний ринок був темою, якраз якої обрали сьогодні на першому засіданні РНБО. Головував на ньому президент, який і затвердив новий склад. Скоріше за все, зараз розглядають РНБО от саме як паралельний уряд, тому що контролю і впливу на уряд Гройсмана не мають у Зеленського. І як тоді впливати? А ще до засідання Радбезу Володимир Зеленський встиг зустрітися з головними борцями з корупцією, із директором НАБУ Артемом Ситником та з очільником САП Назаром Холодницьким. Він гарантував їм цілковиту незалежність та дозволив детективам напряму співпрацювати з іноземними колегами. Інна Томіна, Андрій Ярковий та Сергій Кілімнік. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Міністерство фінансів до виборів не планує залучати гроші від іноземців, тобто єврооблігації урядовці поки не розміщатимуть. Наразі уряд має близько 2 мільярдів доларів. У сумі з резервами Нацбанку цього достатньо, щоб обслужити боргові зобов'язання. Проте державні фінансисти планують залучати гроші на внутрішньому ринку у гривні. Як це важливо, добре видно зі статистики виконання держбюджету. Якщо брати дані за 4 місяці цього року, то виявляється, кожна друга гривня в казні від запозичень. Доходи загального фонду близько 280 мільярдів, а запозичено майже 160 мільярдів. Наголошую, це офіційні дані Мінфіну. Давайте тепер і події цього тижня, і те, якими для України можуть стати наступні місяці, обговоримо з головою уряду України Володимиром Гройсманом, гостем нашої програми. Володимир Борисович, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час. Вітаю. Давайте почнемо з питання про вашу відставку, яку не підтримали депутати. Чи спілкувалися ви після цього з президентом, обговорювали цю ситуацію чи ні? Чи буде зараз налагоджена в найближчі місяці між вами співпраця, між новим президентом та главою уряду, з огляду на те, що все ж таки Зеленський закликав уряд піти у відставку? Послухайте, я можу точно сказати, що питання про відставку – це не була моя емоція, це була моя абсолютно чітка позиція. Якщо президент виходить і говорить про те, що він бачить, що уряд мав би піти у відставку, я ніколи за крісла не тримався і не збирався цього робити. Але з іншого боку, я можу сказати, що на на мені, як на прем'єр-міністрі, лежить величезна відповідальність, яку я ніколи в житті теж не боявся нести, і це є ключовим. Тому я подав заяву про відставку, я попросив парламент її розглянути. Парламент не прийняв мою відставку, я продовжую працювати далі. І я наголошую на тому, що викликів у нас є не менше, ніж було до президентських виборів. І однозначно можу сказати, що зараз потрібне розумне управління. І я розумію, що сьогодні люди, знаєте, дещо така є надія, люди в очікуванні якихось там позитивних речей. Це дуже добре, а з іншого боку є тривога. Тривога про те, чи буде стабільність. От я вважаю, що моє головне завдання сьогодні – це зберігати стабільність і втримати країну для того, щоб ми не зійшли з тієї дороги, яка має назву економічне зростання, мінімальна інфляція, достойне і розумне обслуговування боргу зовнішнього, щоб у людей була стабільність. От, на мій погляд, це ключове завдання, яке стоїть сьогодні переді мною. І після вчорашнього засідання Ради, коли розглянуто було питання про відставку, я ще раз можу сказати, що уряд буде працювати не менш активно, ніж ми працювали досі. Завдань є надзвичайно багато. Що стосується взаємодії з президентом, то я говорив завжди, я за те, щоб все те, що робить країну сильнішою, я тут є абсолютний партнер і готовий консолідувати всю владу. Якщо хтось думає, будь-хто, будь-який орган влади, якийсь інший сценарій, це не для мене. І я таких речей підтримувати не буду. Сьогодні ми вперше під головуванням президента, за моєю участю, була нарада щодо енергетичного комплексу. Про це трохи пізніше, я обов'язково вас запитаю. Це був нормальний такий конструктивний діалог, який я вітаю і вважаю, що всі мають... Ми обов'язково торкнемося цієї теми. Ви почали про економіку. Так, дійсно, нам зараз потрібна стала економіка в цей перехідний, можливо, навіть буремний для когось період. Так, він може стати буремним. Місія МВФ щойно завершила роботу у нас. Що ви можете сказати? Кілька запитань одразу на цю тему. Як ви оцінюєте результати роботи місії? Чи впораємося ми з виконанням її обов'язків? Чи буде продовжена співпраця? Ну і найголовніше питання, найпростіше, коли транші шукають. Знаєте, ще тривогу сіють такі повідомлення, там різноманітні в засобах масової інформації. Ну, комусь подавай дефолт, так. Комусь дефолт, комусь там інші якісь речі. Я наголошую на тему, що мій тут девіз є абсолютна стабільність і економічне зростання. І для цього нам потрібно взаємодіяти з міжнародними світовими організаціями. В тому числі, це підтвердив президент. Після зустрічі з Міжнародним валютним фондом ви чули заяву президента, що Україна буде продовжувати взаємодії. І це ще раз підтверджує те, що я завжди був щирий в своїх словах. Про те, що ми не зможемо зараз подолати ті виклики, які стоять перед нами, не користуючись підтримкою міжнародних організацій, зокрема і Міжнародним валютним фондом. Подобається це нам з вами чи не подобається, це вимушена наша дія. Моя логіка полягає в наступному. Ніяких дефолтів, тільки зростання, тільки максимально ефективні кроки влади. Я думаю, що тут синергія зараз дій і президента, і парламенту, і уряду могла би бути в тому, щоб вирішити ряд завдань. От ми сьогодні говорили там про енергетику. Є питання неефективності роботи українських шахт. Зараз я думаю, що багато речей, які ми могли би ще зробити до виборів. Але місія, коли приїхала, вони сказали про те, що вони приїхали переглядати програму. Зараз, коли був оголошений дострокові вибори парламентські, вони сказали, окей, якщо ви оголосили вибори, це значить виборчий період, потім формування нового уряду. І важливо розуміти, хто буде за столом перемови. Яка буде політика на майбутнє, на майбутніх 3-5 років. І тоді вони будуть говорити, яка буде коригована програма і продовження діяльності. І до цього періоду має бути забезпечена стабільність. Я таке завдання поставив перед Міністерством фінансів. Ми будемо мобілізувати всі можливості, щоб в країні була стабільність. Чисто гіпотетично можливий варіант, що після перевиборів Міжнародний валютний фонд скаже ні. Ми поки, напевно... Міжнародний валютний фонд заявив про те, що вони готові співпрацювати з Україною. Я думаю, що буде програма доповнена серйозними питаннями для реалізації Україною, стороною України. Я вважаю, що та програма, яку ми виконували, вона була оптимальною і достатньо ефективною, але вибори зараз нас фактично зупинили. Дякую за відповіді, але поки не прощаюся і не відпускаю вас. Але ми взаємодії повністю з Міжнародним валютним фондом, тобто ми не припинили співпрацю, ми працюємо. Ну, дай Бог, дай Бог. Поки вас не відпускаю, ми продовжимо розмову з Володимиром Гройсманом за кілька хвилин. А зараз ще одна тема – шахтарська. Після аварії на копальні Лісова на Львівщині Володимир Зеленський скликав РНБО. Мета засідання – обговорити ситуацію у вугільній галузі та загалом в енергетиці. Президент уже побував на місці катастрофи і поговорив з шахтарями, що вони сказали один одному та чому такі аварії вже стали закономірністю. Наталя Шумакова розповість. Обвал породи на шахті Лісова. Це гірше рабовласництва, підберіть слово, це знущання. І дивний збіг із кіношною паралельною реальністю. Трагічна катастрофа. Під землею залишилося багато людей. У боротьбі за життя шахтарів рахунок іде на годину. От тільки в реальності все набагато трагічніше. Двоє загиблих шахтарів. Що ж призвело до аварії і чому в Україні так часто гинуть шахтарі? Вийдіть з шахту без справного саморятівника там, чи прибору контролю газу метану. І як корупція вбиває всю вугільну промисловість України. 29 травня, 2:00 ночі. На шахті "Лісова" біля Червонограда звичайна робоча зміна. Копальня працює цілодобово. Гірників спускають за бій на 6 годин. На голові каска, на обличчі респіратор. Ще є самозахисник. Оце й усе, що є у шахтарів для захисту. Та, звісно, не рятує від обвалу. Загинуло двоє. 22-річний Михайло Турконе пропрацював на шахті року. У його більш досвідченого колеги Михайла Павлика залишилося 3 дітей. Чоловік тому і працював тут на шахті, бо все ж таки ніяк, щоб забезпечити 3 дітей, тільки та шахта з одної сторони і виручала. Старший син Павликів теж був у копальні в ту зміну. Малий мій тут практику проходив. Я спочатку подумала, що може щось з малим їм сталося, але потім сказав, що чоловік. Щоб вбал якийсь стався. Чи можна було запобігти трагедії? Шахтарі працювали на з'єднанні штреку і лави. Перші висновки: вони не мали права проводити там роботи. Мовляв, порушили техніку безпеки. Цієї трагедії не повинно бути. Є паспорт ведення гірничих робіт. Є відповідальні особи, які дають наряд і мають контролювати розстановку людей під час виробничих процесів. А люди загинули і стався обвал породи в тому місці, де найбільш небезпечно. Вугільна шахта – це складна споруда із чіткою інфраструктурою та жорсткими правилами. І кожен шахтар на початку зміни отримує наряд, перелік завдань. Без вказівки механіка чи начальника дільниці він не має права працювати. Тому головне питання – хто послав людей на аварійну ділянку? Комісія має визначити, що насправді трапилось. Легше всього звинуватити мертвих, які не зможуть самі себе захистити. Аварії на українських шахтах трапляються часто. Саме тому сценаристи «Слуги народу» відтворили таку ситуацію в серіалі. Це моторошний збіг, про який зараз багато говорять і пишуть. Увесь світ із замиранням серця стежить за подіями на шахті "Лісова", селище Сілець, Королівства Галицького. У серіалі аварія сталася у лютому 22-го року. Під завалами понад 50 людей. Усіх рятують. У реальності все без хеппі-енду. На місце події одразу прибуває вже не кіношний, а справжній президент Володимир Зеленський. На нього чекали родичі загиблих. Глава держави говорить про допомогу в 100 тисяч гривень. А мати Михайла Турка відмовляється від грошей. Просить купити квартиру іншій сім'ї, яка залишилася без батька. От візьміть і купіть за рахунок держави. Людина заробила 3 дітей. Купіть їм квартиру. Людина нині поклала життя на шахті. От купіть. Гірники місяцями не отримують зарплати. Обіцяної модернізації шахт немає. Тому працюють на старому обладнанні із постійним ризиком для життя. 30 шахт на Україні, пане Володимире. Невже 30 шахт не можна порядок навести? Місяць нам зарплати взагалі не давали. Такого навіть не було в 96-х роках. Аби отримати зароблене, гірники змушені виходити на акції протесту по всій країні. Вони періодично стоять біля Кабміну та Верховної Ради. А перед Новим роком шахтарі "Лісової" влаштували страйк під землею. 1 червня заборгованість вже буде складати тільки у Львівській області на державних шахтах 400 мільйонів гривень. А в цілому по Україні така заборгованість буде складати більше 1 мільярда гривень. Такі трагедії в шахтах – це закономірність. Не на камеру вуглярі кажуть. Їх змушують ризикувати, щоб видати на гора щоденний план. Вони йдуть працювати під державі арки і гниле дерев'яне кріплення. Все обладнання застаріле, часто не працюють метанові датчики. Не минуло й 2 років після аварії на сусідній шахті "Степова". Тоді загинули 8 гірників. Причиною назвали викиди метану. Уряд створив спеціальну комісію, але й досі не покарано нікого. Там були такі порушення. Там просто вбили людей. Інженерно-технічні працівники, які не здійснювали належний контроль і які дивилися на це крізь рожеві окуляри, на порушення техніки безпеки охорони праці, посилали працювати робітників, Вони не понесли належного покарання, отримали підвищення. Вугілля Львова високозольне. Це означає, що його потрібно додатково збагачувати. Єдина збагачувальна фабрика в області приватна і не завжди приймає місцеве вугілля. Натомість ешелонами бере імпортне. Та, за словами шахтарів, з окупованих територій. Ця збагачувальна фабрика єдина, яка так само збагачувала вугілля, і вугілля постачалось в першу чергу на три теплові електростанції: Ладижинська в Вінницькій області, Добротвірська в Львівській області і Бурштинська в Івано-Франківській області, які забезпечили всю промисловість, населення і навіть на експорт направляли електроенергію в багато країн. І цей регіон процвітав. З львівських шахт вугілля відвантажують постійно. Його собівартість 3200 гривень за тонну, продають за 2800. І при цьому Україна купує вугілля за кордоном, за ціною щонайменше $120. Збиткова вугільна галузь потребує негайного реформування, державних дотацій або іноземних інвестицій. Шахти Львова і Волині на межі банкрутства. Вони вже заборгували 16 мільярдів гривень за електроенергію. Тому люди питають у президента, що буде далі, і бояться втратити свою таку небезпечну, але єдину роботу. А куди на роботу йти? Мусиш на роботу йти. Наталія Шумакова, Христина Гашенко, Даніель Косаковський, Юрій Голубінка. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Продовжуємо розмову з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Пане прем'єре, дивіться, приводом для скликання РНБО сьогодні стала ситуація саме у вугільній галузі. Що ми знаємо про цю галузь із повідомленню ЗМІ? Там сплошні проблеми, як називається. То зарплату затримують, гірники йдуть бастувати. На жаль, трапляються аварії та ще й зі смертельним таким кінцем. Як ви оцінюєте ситуацію в цій галузі і які кроки потрібно зробити, щоб змінити нарешті це? Перше, що саме головне в вугільній галузі, це працівники, шахтарі. І питання безпеки є питанням надзвичайно серйозної ваги. Безумовно, співчуття родинам, які втратили своїх близьких, і це величезна біда. І ніякими ні грошима, ні чим іншим компенсуватися неможливо. Я в той же день підписав доручення на проведення перевірки, і зараз Держпраці працює над тим, що там було зроблено. Вони повідомлять, чому відбувся цей обвал. Але навіть суть не у тому, що обвал відбувся з певних технічних причин. Суть в тому, що наші шахти вже більше 50-60 років знаходяться в такому стані. Тобто, що дісталося нам у спадок від Радянського Союзу, на тому ми і працюємо. Ні, ну їх віджимали, я думаю, що дуже багато років. І фактично, для того, щоб їх модернізувати, треба десятки мільярдів сьогодні покласти. А в наших умовах проблем, які накопичились в державі, це надзвичайно складно. Тому треба шукати ринкові механізми. Ми сьогодні обговорювали це на нараді у президента, яким чином це зробити. Але на нараді теж було озвучено питання про те, що на різноманітних шахтах є різноманітні схеми, які вимивають гроші з самих шахт. І тому був присутній сьогодні директор НАБУ і керівник Служби безпеки України. Одразу було звернення президента і моє про те, щоб негайно треба з цим питанням розібратися, тому що були озвучені там прізвища і так далі. Всіх треба просто жорстко наказати. І тоді на цьому питанні буде поставлена крапка. Я думаю, що зараз це зробити набагато легше. Це перше питання. Друге питання – треба знаходити інвестиційний ресурс для того, щоб закладати нові лави і видобуток. Неперспективні шахти, зрозуміло, якщо в них немає перспективи, треба говорити з профспілками, треба сідати з працівниками, знаходити їм абсолютно адекватну роботу, щоб в першу чергу забезпечити їхні родини і так далі. І тоді ці шахти, можливо, робити їх закриття, тому що вони і так безперспективні. Тобто така стратегія прийнята. На цю стратегію не вистачає грошей, елементарно не вистачає грошей. І нам потрібно шукати спільно кошти, де ми могли би взяти і тоді проінвестувати. Я би з задоволенням сьогодні знайшов би 7 мільярдів, проінвестував би туди, при умові те, що всі ці брудні схеми будуть вичищені, і, умовно кажучи, Національне антикорупційне бюро, Служба безпеки, Національна поліція поставлять відмітку, що там повна чистота. І я не один раз говорив про те, що мене не влаштовує ситуація в вугільній галузі, і вона нікого не влаштовує в цілому, але і відвертатись від цих проблем не потрібно. Говорили сьогодні на РНБО і про інші енергетичні питання, зокрема про запуск ринку електроенергії з 1 липня. Ну, різні думки ходять з цього приводу. Наприклад, СБУ попереджала про можливі проблеми у зв'язку з цим. Експерти деякі прогнозують збільшення ціни на електрику для населення. Наскільки все критично? Парламент напрацьовував цей закон, спільно уряд, парламент і все світове співтовариство для того, щоб цей закон про ринок електричної енергії відповідав повністю європейському законодавству і ми були повністю інтегровані. Верховна Рада прийняла рішення про те, що цей закон вступить в дію з 1 липня 2019 року. У уряду є тільки одна можливість забезпечити запуск ринку так, як визначено в законі. Інакше один закон до 1 липня про електричну енергію перестане діяти, а з 1 липня вже діє новий закон. Буде ремонт закону, зрозуміло. Його треба, так би мовити, не допустити. А чи вчасно вже? Чи готові ми вже? А що стосується готовності, ми сьогодні це проговорювали. Експерти говорять, що може щось і не готово, але всі ті підприємства, державні компанії, які мають до цього відношення, сьогодні абсолютно чітко зрозуміли, що вони мають це зробити і це буде зроблено. Регулятор, який не підпорядкований уряду, я вважаю, от, і так як сьогодні керівник регулятора заявила, повністю підготовив всю нормативну базу. Ми в середу приймемо ще ряд, 2 чи 3 питання, і вся нормативна база буде ухвалена, і я думаю, що впровадження відбудеться вчасно. Можливо, будуть якісь шероховатості, але саме головне, що для мене важливо в цьому ринку, і я думаю, що для всіх інших, не має збільшитись ціна для населення, для людей, і тут закон нам дає можливість обмежити цю ціну, і ми це зробимо. І друга позиція, не має зростати суттєва ціна для промисловості, тому що це наша економіка, це робочі місця, беззаперечно. Тобто фактично на сьогоднішній день треба прийняти рішення і уряду, і регулятора незалежного, щоб обмежити ціни і для промисловості. Добре, от на цю хвилину ви можете гарантувати, що не стрибне ціна на електрику? Я все зроблю для того, я це просто запевняю, для населення, щоб не піднялась ціна і, можливо, там якісь невеличкі коливання для промисловості, але ні в якому разі ніяких серйозних підвищень бути не може, і я це не підтримую. Тобто для мене важливо захистити і людей, і економіку. І от я над цим зараз працюю. І в такому випадку, якщо ми приймемо ці рішення і вони почнуть працювати, я не бачу жодних проблем з тим, щоб запустити. Можливо, будуть технічні шероховатості, але для того і є влада, для того, щоб ці шероховатості вирішувати. До речі, хочу сказати, що от шахти українські, вони накопичили 32 мільярда гривень до боргів, 32 мільярда за електричну енергію. Ще з часів незалежності нашої, як ми її здобули. І більше того, от по цій конкретно шахті, я буквально вчора дізнався про це, вони відгрузили одній із компаній Центренерго, вони відпустили своє вугілля і їм досі не заплатили. Це беззаконня. І ми зараз цим будемо займатися. Давайте ще трохи про поточні справи. Зараз є дуже багато побоювань щодо виконання державного бюджету. Наскільки там загрозлива ситуація? Чи боятися населенню затримок з соціальними виплатами? Дивіться, я ще раз наголошую на тому, що моє завдання сьогодні ключове – це забезпечити стабільність і втримати ситуацію, і втримати країну. І я все зроблю для того, щоб ніяких затримок не було. І це план, який я розумію, як виконувати. Добре, дякую. Цю відповідь ми теж зафіксували, цю обіцянку українському народові. Ну і передвиборча кампанія, я не можу не запитати, ви оголосили, що ви йдете на парламент, так би мовити, да? Кілька питань тут одразу. Як ви будете суміщати це із прем'єрством, передвиборчу кампанію? Що, власне, запропонуєте виборцям? Чому саме за вас потрібно буде голосувати? І чи готові до об'єднання з іншими політичними силами? Дивіться, перше, все те, що стосується виборчої кампанії, то тут дуже все строго виписано законом. Я буду діяти тільки в межах закону, щоб не порушувати ніяких норм. Це перше. Друге, що стосується парламентської кампанії. Я прийняв рішення йти в парламент, це правда. Для того, щоб продовжити ті зміни, про які я буду говорити, коли ми будемо презентувати програму нашої партії. Більше того, хочу сказати, що партія, яку я очолю, це партія, яка об'єднає людей, які не просто можуть претендувати на мандат, а які можуть робити якісно свою справу. Я не знаю, чи всім це відомо, але я прийшов працювати в уряд України. У мене не було можливості сформувати свою команду, приймати необхідні рішення, тому що коаліція, дуже багато є різних моментів. Але коли я можу отримати мандат від людей під конкретну програму, і я знаю, як цю програму реалізувати, то це буде абсолютно конкретні справи, які ми будемо робити для того, щоб країна стала сильною. І я вважаю, що досвід, який я здобув за 3 роки на посаді прем'єр-міністра, дає всі підстави мені говорити, що я можу чесно відпрацьовувати ту довіру, яку я отримую від людей і отримає наша команда. Ну, результатів чекати вже не так довго, менше ніж за 2 місяці, вже подивимось, на що ви можете розраховувати у новому парламенті. Дякую, Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, відповідав на мої питання. Тепер продовжимо. Майже щодня з'являються нові соціологічні дані. От, приміром, згідно з дослідженнями Інституту аналізу та прогнозування, бар'єр у 5% точно долають 4 політичні сили. Партія «Слуга народу» Володимира Зеленського може набрати майже 40% голосів. Опозиційна платформа «За життя» понад 12. Партія Петра Порошенка, яку він, до речі, перейменував з БПП у Європейську солідарність, близько 9%. Батьківщина Юлії Тимошенко трохи більше як 8%. Наголошують, це результати серед тих, хто піде на вибори та визначився, за кого голосуватиме. Також високі шанси потрапити до наступної Верховної Ради у партії Ігоря Смешка «Сила і честь». Опитування показує, що ця політсила вже могла б набрати приблизно 5% голосів. Також майже 5% уже могло б бути у партії Святослава Вакарчука «Голос». 4% набрала б громадянська позиція Анатолія Гриценка. Ви дивитесь «Подробиці тижня», ось що обговоримо далі у нашій програмі. Після нас хоч потоп. Куди поділася комп'ютерна техніка із адміністрації президента? І які таємниці зникли разом із нею? Полювання на педофілів. Як влада може посилити відповідальність за розбещування дітей? Життя як на долоні. Розпізнавання облич. Безпека чи загроза свободі? Які конфлікти породжує новітня система стеження? Продовжуємо обговорювати політичні підсумки тижня. Тепер з Юрієм Бойком, співголовою партії «Опозиційна платформа за життя». Юрій Анатолійович, вітаю, дякую, що знайшли час і завітали до нас. Добрий вечір. Ну, на вашу думку, чому Верховна Рада не проголосувала за відставку уряду? І важливе питання, чи зможе зараз Кабмін ефективно працювати у цей час? Ну, на самом деле, это была ожидаемая позиция парламента, правящего большинства, остатков его. Продержать правительство еще подольше и подольше, вообще всем продержаться у власти, поскольку понимают, что если в отставку пойдет правительство, то дальше надо назначать новое правительство, а сегодняшний состав Верховного Совета, он находится в прямой конфронтации с новым президентом, и он будет делать все для того, чтобы заблокировать работу. Поэтому это было ожидаемо. Понятно, что наша политическая сила проголосовала за отставку, поддержать заявление премьер-министра. И мы с удовольствием бы отправили в отставку все правительство и проголосовали бы за новый состав, потому что считаем, что правительство виновато в том экономическом кризисе, который произошел в стране. Ну, зараз можна помітити, до речі, що усі посадовці, що були при владі усі ці 5 років, уже майже одностайно заявили, що вони йдуть боротися за місця у наступному складі Верховної Ради. Як ви вважаєте, чи можливо, що виборці дадуть їм ще один кредит довіри? Та наскільки взагалі може змінитися склад нової Верховної Ради? Бо зараз всі соцопитування показують, що люди хочуть змін таких докорінних, знаєте? Ну, знаєте, от голосування по президенту... Это была такая политическая пощечина всем ветвям власти, которая уходит в стране. Это не только президенту страны Порошенко вырок, это и парламенту, который жил отдельным от страны жизнью и принимал какие-то имиджевые для себя вещи, не обращая внимания на нужды людей. Это правительству, которое хвалит само себя, а не живет реальной жизнью. То есть это всем вот такой приговор, который на самом деле вот люди вынесли. И я не верю, что правительство, я не верю, что чиновники или служащие, которые были все эти 5 лет и которые довели страну до нищеты, за них проголосуют люди. И вот мы это все видели на выборах президента. Я вважаю, що у них немає політичного майбутнього. Щойно я розповідав про останню соціологію. Ви один із лідерів парламентської тепер уже гонки. А чи правдиві повідомлення у ЗМІ, що опозиційні сили вже домовилися йти на вибори разом? Тоді, вірогідно, і результат буде більше. Ну, на самом деле, у нас була з самого початку позиція об'єднатися всім. І ми, коли об'єдналися з партією «За життя», це було в ноябрі минулого року, ми, в общем-то, і виконували требования избирателей наших людей, которые, не понимая всех тонкостей, ну и правильно, они говорили, что вы объединитесь все и идите единым оппозиционным фронтом. Наша идеология осталась прежней. Мы считаем, что все, кто разделяет идеологические позиции, должны объединиться. И объединение может быть только на базе идеологии. и должны идти единым оппозиционным фронтом, чтобы завершить отстранение сегодняшнего режима полностью от власти. Потому что более пагубное явление в истории нашей страны, наверное, не было, поскольку такого обнищания, такого пренебрежения нуждами людей, как прошло за последние 5 лет, у нас не было. Поэтому мы настроены на объединение. Місія МВФ цього тижня завершила роботу у Києві. Президент за результатами, напевно, цієї місії заявив, що співпраця буде продовжена і далі. Як ви вважаєте, що можна і потрібно змінити у цьому співробітництві з Міжнародним валютним фондом? Нужно изменить одну принципиальную вещь. Нужно в первую очередь, когда берут кредиты, понимать, что они должны идти на интересы страны и не в ущерб интересам граждан страны. А если все это обкладывается такими условиями, как ухудшающими социальные выплаты, замораживающими зарплаты, повышающими тарифами, то я абсолютно убежден, что такое сотрудничество должно быть пересмотрено. А если МВФ, его бюрократы не согласятся на условия, то это сотрудничество должно быть прекращено. Потому что дальше загонять страну в этот тупик невозможно. Сегодня МВФ работает с 33 странами в мире. Из них 30 стран – это Африка. И только 3 страны – это мы, Македония, Босния, Герцеговина и Молдавия. Это можно считать, что мы Европа. Поэтому таких кабальных условий мы не можем терпеть. И мы обязаны пересмотрим эти условия. Цього тижня трагічна новина прийшла до нас з Львівщини. Сталася чергова аварія на шахті. Президент навіть сьогодні скликав РНБО, щоб обговорити ситуацію у галузі. Як ви можете оцінити цю ситуацію? Що потрібно негайно робити, аби у нас не гинули люди в шахтах? Я на самом деле считаю, что первое, что должна быть государственная политика по поддержке угольной отрасли. Государство должно четко следить за тем, чтобы в отрасли был порядок, чтобы платилась зарплата, чего не делается последние 5 лет, и это вообще жуткий позор, потому что такого не было никогда. Я не припомню, вот я был министром 2 каденции, я не припомню, чтобы у нас были задолженности людям, которые выполняют тяжелую, опасную работу. И это дикость, которую надо немедленно устранить. Второе, должны быть обеспечение техническое, зарядка новых лав, средства защиты, финансирование соответствующее. Должна быть забота государства о шахтах, потому что шахты и уголь – это одно из составляющих энергетической безопасности страны. И тогда все будет нормально. И, в принципе, когда государство заботится об этом, люди чувствуют эту заботу, и меньше аварий, меньше трагедий. Я считаю, что в первую очередь государственная политика. Зрозуміло. Я дякую вам за відповіді. Дякую, що знайшли час для спілкування. Співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко відповідав на мої питання. Полювання на педофілів. Як влада може посилити відповідальність за розбещування дітей? Життя як на долоні. Розпізнавання облич. Безпека чи загроза свободі? Які конфлікти породжує новітня система стеження? Некомфортне сусідство. Що робити, коли у вашому будинку відкрили хостел? І як боротися із нелегальними нічліжками? Це «Подробиці тижня». Ми повертаємося в прямий ефір. Головний детектив тижня. Усе обладнання з ситуаційної кімнати президента зникло. Щезли навіть стільці, які потім виявили в новому офісі партії екс-президента Порошенка. Що насправді сталося? Хронологія цього детективу далі. Ситуаційна кімната в адміністрації президента. Її мільйони українців доволі часто бачили в новинах, як такий собі офіційний антураж. За часів Януковича це була банкетна зала, за часів Порошенка – воєнний кабінет. Місце, де вели найсекретніші переговори в країні. Тут є унікальна система захисту, тут є унікальна система зв'язку, тут є унікальні канали спостереження. Сьогодні тут заведені бази даних багатьох відомств, починаючи від Міністерства оборони, Генерального штабу, Служби безпеки України. Можна підключитися і до баз даних Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби, Державної фіскальної служби. Цією ситуаційною кімнатою Петро Порошенко колись хвалився в інтерв'ю, яке, власне, й давав саме в ній. А ось так приміщення виглядає зараз. Ще місяць тому вона виглядала абсолютно інакше. На всіх стінах були великі монітори, які були приєднані до серверів. Зокрема, тут були два великих монітори. Як бачите, все було знято під час зміни влади. Це відео зняв і виклав в інтернет секретар РНБО Олександр Данилюк. Він зайшов у приміщення одразу після свого призначення. От така вийшла цивілізована передача влади в Україні. Залишилися хіба що прапори, під якими приймалися рішення під час нарад. А ще тут був прямий телефонний зв'язок зі світовими лідерами. Зараз ані телефонів, ані моніторів та ані столів. Мабуть, за звичкою, як мільярди в офшори вивели, так вирішили вже і з моніторами поступити, і з меблями. Насправді це все сумно. Насправді все це виглядає так, що на керівництві держави були люди, які в принципі не розуміли, що таке державна таємниця, що таке безпека країни. Так, цю ситуацію нині коментує Валентин Наливаченко. Що таке державна таємниця, він розуміє, бо сам двічі очолював Службу безпеки України. Я попереджав про те, що на останньому етапі вже цієї влади Порошенка треба бути дуже уважними новій владі, щоб вони не спалили, не винесли, не знищили документи, сервери і інше, що може містити інформацію про їхню корупцію, про їхні незаконні вказівки, про незаконні оборудки навіть, які, я переконаний, також обговорилися в цій кімнаті. У команді Петра Порошенка із поясненнями не забарилися. Речник екс-президента Святослав Циголко одразу написав: техніку забрали, бо мали на це право. Мовляв, вона була орендована та ще й коштом самого Порошенка. І жодних секретних відомостей на серверах не було. Щоправда, торік колишній перший заступник голови адміністрації президента Дмитро Шимків говорив геть інше, що техніку для секретної кімнати закупили за бюджетні гривні. Точніше, закупили її ЦВК та НБУ, а потім за запитом передали на Банкову, як не потрібно. А попередник Олександра Данилюка в кріслі секретаря РНБО Олександр Турчинов навіть у контратаку у Фейсбуці пішов і вказав новопризначенцю на його місце. Данилюк на своїй сторінці в Фейсбуці показав відсутність комп'ютерної техніки в приміщеннях, деталь не пояснивши глядачам, де відбувається ця зйомка. Головний ситуаційний центр РНБО, який знаходиться на вулиці Болбочана, та обладнання приміщень працівників РНБО перебувають під надійною охороною та працюють у штатному режимі. Коли Олександр Данилюк потрапить на своє робоче місце в апараті РНБО, він зможе в цьому переконатися. Та все ж досі не зрозуміло, куди поділася техніка з ситуаційної кімнати на Банковій, що містилося на серверах і, головне, навіщо її поспіхом вивезли з адміністрації президента. З усім цим будуть розбиратися правоохоронці. У Державному бюро розслідування вже розпочато слідство. Богдан Вербицький та Любов Кукла. Подробиці тижня. Телеканали Інтер. Дефолт. Це страшне слово знову стало частиною політичної дискусії в Україні. Уся держава обговорює, чи може Україна відмовитися повертати борг кредиторам і обнулити відносини з МВФ. Наскільки серйозний такий сценарій і коли можемо отримати наступний транш від фонду, якщо таки продовжимо співпрацю? Досліджувала це питання наша Олена Зоріна. Подивімося. Вони ще не встигли приїхати, як поповзли чутки. Місія МВФ терміново залишає Україну. Але не так сталося. Представники фонду провели у Києві 2 тижні. Зустрічалися із урядовцями, з новообраним президентом. І зрештою підтвердили подальшу співпрацю. Проте питання грошей, на які чекали, от-от зависло у повітрі. Дострокові парламентські вибори і невиконані обіцянки України сплутали усі фінансові карти. Київ ще до кінця року мав би двічі отримати гроші від Міжнародного валютного фонду. Такі умови короткострокової програми. Тепер усе залежатиме від нових політичних розкладів, якою буде парламентська коаліція і, зрештою, уряд. І тільки після можуть розпочатися переговори із кредиторами. Чи буде це стара угода, відповідно до якої Київ отримав лише половину обіцяної суми, або ж нова? І коли чекати на транш? Для продовження програми «Стендбай» Україна має здійснити багато змін. Найголовніше – антикорупційні. Зокрема, запровадити відповідальність за незаконне збагачення і перезапустити реформи судової та правоохоронної систем. І тут питання, чи проголосує парламент. У президента про стару програму говорять неохоче. Більше сподіваються на нову. Домовилися, що ми будемо зараз активно співпрацювати з МВФ, а так, в принципі, з іншими міжнародними інституціями, для того, щоб підготуватися за літній період, за час виборів стосовно підготовки нової програми. Скоріше всього, в сентябрі ми можемо з вами розраховувати на те, що буде відкрита новая программа. Речь идет о десятках тогда уже миллиардов долларов, ну точно в разы больше, чем та стенбайская программа, в которой мы сейчас находимся. Утім, експерти не настільки оптимістичні. Кажуть, цього року грошей кредиторів може і не бути. Якщо ми отримаємо транш, то в кращому випадку навесні наступного року ми втратимо вже тут в сукупності до 3 мільярдів доларів. На співпрацю України з МВФ орієнтується також Світовий банк, Євросоюз і Сполучені Штати. Чи зможемо ми без цих фінансів? Можновладці запевняють, у нас є так звана подушка безпеки. А експерти додають, упораємося, хоча буде сутужно. Транш потрібен до кінця року. Кошти від Міжнародного валютного фонду поступають виключно в золотовалютні резерви Національного банку. Цими коштами ми не можемо підвищити пенсії, чи не можемо заплатити зарплату бюджетникам, чи витратити на армію, чи ще на такі речі. До кінця року Україна має дійсно повернути около 4 мільярдів доларів зовнішніх боргів. И это большая сумма, но вполне подъемная для Украины. 19 миллиардов долларов у нас есть в наших золотовалютных резервах. Та всі ці макроекономічні поняття для більшості людей – суцільна абстракція. Тож як пауза з фінансуванням МВФ змінить життя простих українців? Що буде з курсом долара, цінами та інфляцією? МВФ нет. Для пенсіонерки Марії Іванівни з невеличкого закарпатського села Лалово абревіатура МВФ наче ребус. Вона більше розуміється на свійських тваринах. У господарстві жінки їх багато. У баби Марії своя макроекономіка. Каже, жити в кредит сама не звикла і державі не треба. Ну, я кредиту не беру. Або як вертають, а треба проценти. Хоча й розуміє, чому Україна залізає у борги. Значить, не вистачає депутату кілька малих зарплат. Думав, що тільки депутатів не треба, як у нас є. Як не залежати від курсових коливань і від цін? У Марії Іванівни свій рецепт. Продаємо молоко та мало маємо заробітку. Все вже буде у нас на творог. Та все ж хоче, щоб зелений бодай трошки подешевшав, бо мріє про власний трактор. Тепер бензин дорогий, орання дорогоє, 10 сотиків і зараз 600 гривень. А в мене 2000 пенсії. От тільки в експертів новини для Марії Іванівни погані. Долар не подешевшає. Однак одразу заспокоюють. Але й стрімко вгору теж не піде. З початку 2018 року Національний банк викупив з ринку майже 1,5 мільярда доларів. Коли восени у нас традиційно сезонність коледово зростає, Національний банк зможе ці долари знову вивести на ринок і вже продати, якщо їх буде недостатньо. Та час грає проти України. Якщо ми цю співпрацю з МВФ не відновимо, то в цьому випадку гарантовано, можливо, навіть цього року, а можливо, на спочатку наступного року ми побачимо дуже сильний тиск на курс національної валюти, бо країна не зможе виконувати свої зовнішні зобов'язання по наступному року. Заговорили цього тижня і про можливий дефолт, тобто неспроможність України повертати борги. Про те, що не такий він страшний, як його малюють. Та все ж поки експерти і політики цей варіант категорично відкидають. А селяни з закарпатського села Лалово навіть про такі новини і не чули, бо для них слово «дефолт» таке ж мало зрозуміле, як і МВФ. Не є часу політикою займати. Хоча на курсових коливаннях тут знаються непогано. Якби зарплата по доларах була така, та туди би якось ще може. А то зарплата 3000, а долар 3000, і маєш що? 100 доларів. На базарі йдеш, все доларовано. Михайло працює поряд з чиновниками і депутатами, охоронцем у Мукачевській райдержадміністрації. Та навіть з такою зарплатою селянин оптимізму не втрачає. На майбутнє, сподіваємося, буде ліпше. Олена Зоріна, Мар'яна Мартин, Андрій Анастасов, Оксана Сергієнко, Сергій Килимник і Юрій Ковальов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Новини з фронту, вони знову невтішні. Обстріли продовжуються. Наш кореспондент Руслан Смещук працює на передовій. Далі його репортаж чинить з гарячішої точки на фронтовій мапі, з-під Маріуполя. Майже 40-градусна спека, лабіринти обстріляних вулиць, покинуті напіврозбиті будинки. І майже скрізь стигла черешня, яку просто нікому збирати. Так виглядає передова неподалік від Маріуполя. Колись курортне Широкино, зараз безлюдне і розбите. В селі, мабуть, не лишилося жодної вцілілої хати. От саме звідси, від узбережжя Азовського моря, починається оборона на Маріупольському напрямку. Окрім звичних уже кулеметів і гранатометів, ворог застосовує перероблені під ударні дрони, квадрокоптери з підствольними гранатами. Ними періодично намагаються бомбити українські позиції з повітря. Частенько ми спостерігаємо коптери, які скидають воги. Раз в тиждень прилітає і скидає по дві штуки. Тобто прилітнів, сфотографував нас, залітає зі сторони сонця і скидає. Поруч берег Азовського моря та всю прибережну смугу ворог прострілює, а ще тут постійно чатують російські військові кораблі. Щоправда, тримаються вони доволі далеко від берега, схоже, відстежують акваторію. Днем тут спокійно, мирно плавають цивільні кораблі, баржі в напрямку, а по вечорах з'являються військові кораблі. Тобто, на відстані відомості, кілометрів 5-7, через день практично. Через день чую. Вчора особливо було десь біля години 9-ї чути було, навіть на Швартовці стояло. Тобто не рухаючись. Заїжджати та виїжджати з мертвого Широкиного необхідно швидко, бо деякі ділянки дороги найманці прострілюють. Я так розумію, тут краще швиденько їхати? Так. А чому? Тому що це небезпечно. Все продивляється. Цього тижня лінія фронту під Маріуполем чи не найгарячіша точка в зоні ООС. Водяна околиці піддалося масовному обстрілу. Це були артилерійські системи калібру 120-122 мм по позиціям на околиці села. Ранок день почався, почали приходити міни. Переорана вирвами земля, всюди величезна шрапнель. Це наслідок одного з таких обстрілів. Метал свіжий, немає жодної іржі, є кольорові розводи від високої температури. Це просто свіжина. Зранку впало з неба на околицях мирного села. Тут по характеру осколків я знаю, що вони лягають напроти напрямку стрільби. Ми можемо визначити, з якого напрямку воно все прийшло. Ці позиції, як кажуть самі військовики, методично і доволі довго розбирали, не звертаючи увагу на спостерігачів ОБСЄ. Приблизно 50 снарядів впало в околицях нашої позиції зі сторони противника. Калібр 120-122 мм. Скільки тривав цей обстріл по твоїм розрахункам? До 8:30, десь півтори години. Тобто півтори години був обстріл, так? Так, вложили міцно, крепко, точно. Далі від Азовського моря лінія фронту проходить по річці Кальміус. Вона розділяє позиції армійців і бойовиків. На перший погляд, це звичайне село. Городи, курки, подвір'я і посічені осколками будинки. Чирмалик тут на лінії фронту під прикриттям річки Кальміус живуть люди. Щодня вони чують постріли та вибухи. Періодично ворог гатить і по селищу. Повер, мам п'янку закрий його. Все пусто. Стінки порушилося. Вон осколк даже в дверях остався. Вон там і стоїть. Упав туди. Вон де. Я его оттуда не трогал. Что делать? Позавчера, как в 2 часа начали, до 4 часов, один за другим по 5 снарядов, я не знаю, в гаубиць или в танку. Тут залишилися ті, кому їхати нікуди. Ось і живуть у реальності напіввійни, напівмиру. Особливо ночі страшно. Буває, що боїмося навіть... На работу едем и боимся выйти на автобус идти, потому что, всякое бывает. Нам уходить некуда. Да у кого есть, может, деньги, чтобы поехать где-то купить себе квартиру, или... а у нас некуда идти. Поэтому мы живем так. Это еще, это далеко. А вот было пару дней назад, то мы всю ночь танцевали. Дом трусится. окна трусяться. Із маріупольського напрямку Руслан Смещук, Вадим Рвун та Іван Шеремет. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». В Україні новий представник Сполучених Штатів, точніше представниця. Це Крістіна Квін, тимчасова повірена у справах США. Сьогодні вона провела загальні збори в посольстві. Нагадаю, після завершення каденції Марії Йованович у нашій країні Вашингтон вирішив не призначати поки що нового посла. Принаймні рік. Крістіна Квін має значний досвід дипломатичної роботи, працювала в різних країнах Європи та Азії, зокрема займалася і Україною. Петро Порошенко на новій посаді. Він очолив політичну силу «Європейська солідарність». Сьогодні партія провела з'їзд. На ньому делегати вирішували кадрові питання. Власне, обрали Петра Порошенка лідером і затвердили склад політради та президіуму. Насправді ми одна команда вже багато років. І ми спільно однією командою проходили ті виклики 14-го, найважчого року в новітній історії України. Це велика честь для мене – очолити політичну силу, яка 5 років не побоялася взяти на себе надзвичайно важкий хрест, велику відповідальність, за порятунок країни, що опинилася з самого краю безодні. Велика відповідальність за захист і збереження нашої держави. Російський співробітник місії ООН у Косові на Балканах оголошений персоною нон-грата. Його звинувачують у розпалюванні ворожнечі між етнічними сербами та албанцями на території краю. Ситуація там знову на межі війни. Сербська армія на кордоні з Косовом готується до будь-якого розвитку подій, у тому числі і до найгірших сценаріїв. Що сталося, розкажуть мої колеги. Для жителів Митровиці, містечка на кордоні Косова та Сербії, ранок вівторка почався із нестерпного виття сирен. Це тривало 1,5 години. Косівський спецназ влаштував облави. Затримали і правоохоронців, і близько 10 цивільних. Усіх за підозрою в корупції та контрабанді. Причому до поліційних відділків запроторили здебільшого сербів. Хоча у Приштині наголосили, арештовували не лише їх. Рейди були проведені в 12 локаціях. Затримали 19 поліцейських, серед них 11 сербів, 4 албанців і 4 боснійців. Подекуди косоварів зустрічали палаючими шинами і барикадами на дорогах, як от у містечку Зубин Поток. Постраждалі є з обох сторін. Затримали навіть росіянина Михайла Краснощокова, члена місії ООН, за участь у заворушеннях. Утім, невдовзі його відпустили. Усю цю силову операцію розгорнули переважно у північній частині Косова, яка межує із Сербією. Приштина ці території повністю не контролює, тож контрабанда тут справді процвітає. Живуть на півночі Косова здебільшого етнічні серби. Уряд у Приштині вони не визнають. Навіть вулиці прикрашають сербськими прапорами. Тож у Белграді з реакцією не забарилися. Дії косовського спецназу назвали цілеспрямованою атакою на сербів. Сьогодні вранці, як головнокомандувач Збройних сил, я наказав привести наші війська у повну бойову готовність. У випадку серйозного порушення порядку чи загрози життю сербів у північному Косово сербська армія захищатиме наш народ. У Приштині не злякалися. Мовляв, Сербія все одно армію не застосує. Таке уявити неможливо, але про всяк випадок сили безпеки Косово готові реагувати. Це популістські заяви, розраховані на внутрішнього споживача, а не загроза війни. Провокації і військова мобілізація по обидва боки спірного кордону – не дивина. Та попри войовничу риторику, лідери обох країн не готові повторити сценарій 20-річної давнини. Після закінчення війни і розпаду держави Югославії провінція Косово де-юре ще майже 10 років залишалася у складі Сербії. Зрештою, Белград досі вважає ці території своїми. Та 2008-го Приштина проголосила незалежність. Суверенітет Косова визнали більше 100 держав. Нині це заморожена гаряча точка, де може вибухнути будь-якої миті. Зняти напруженість неодноразово намагалися в ЄС. Лише місяць тому сербів і косовських албанців спробували помирити Ангела Меркель і Еммануель Макрон. Ми вважаємо цю проблему перш за все європейською. Фактично, наша стабільність залежить від цього. Останні місяці показали, що прогрес можливий. Ознаки прогресу демонстрував і сербський президент. На початку тижня він уперше закликав парламент визнати, Белград уже давно не контролює бунтівного сусіда. Я вирішив припинити брехню і самообман. В Косово і Метохії немає Сербії, немає нашого уряду, хіба лише у сфері освіти і охорони здоров'я. Ми повинні припинити обманювати наших громадян. Та вже наступного дня почалося чергове загострення, яке вкотре ставить діалог на паузу. Анна Філь, Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Зберігається напруження довкола Перської затоки. Нагадаю, Іран зупинив виконання своїх зобов'язань щодо ядерної програми і знову збагачує уран. Це дуже непокоїть Сполучені Штати та країни регіону, особливо Ізраїль. Для нього Тегеран із ядерною зброєю – це просто смертельна загроза. Вашингтон уже пообіцяв зупинити іранську ядерну програму та збільшує військову присутність. І все це може призвести до великої війни. Тему продовжать мої колеги. Це вже не назвеш просто загостренням. Найбільша криза за останні кілька років – ось, мабуть, точніше визначення. Американська авіаносна група увійшла до Перської затоки. Ракетні есмінці дрейфують в Ормузькій протоці у зоні досяжності вогню іранських берегових батарей. На кожному кораблі десятки крилатих ракет, готових до бою. Американська авіація зосереджує сили на своїх близькосхідних базах. Її союзники теж готові до рішучих дій. Тегеран і Вашингтон обмінюються різними заявами. Після виходу США з ядерної угоди з Іраном Вашингтон послідовно проводить політику обнулювання експорту іранської нафти і запроваджує проти Ісламської Республіки одні санкції за іншими. Для Тегерана це наче смертний вирок. Уся економіка країни базується винятково на експорті чорного золота. Іранська економіка на межі колапсу. Після виходу Сполучених Штатів із ядерної угоди та відновлення санкцій експорт нафти впав майже у 5 разів. Тож Тегеран іде типовим для авторитарного режиму шляхом – підвищення внутрішньої напруги та пошук зовнішніх ворогів. Під можливим ударом Саудівська Аравія, головний союзник Сполучених Штатів у регіоні, та інші нафтовидобувні держави. Усі вони в межах досяжності іранських ракет та літаків. Але головне, Іран цілковито контролює Ормузьку протоку, головну нафтову артерію Близького Сходу. Иран одновременно заявил о том, что он может перекрыть Ормузский пролив, чтобы как раз вот не дать экспортировать нефть странам, которые могут ее экспортировать. То есть он заявил такой очень явный лозунг: если мы не будем торговать нефтью, то никто ею торговать из стран Персидского залива не будет. И все это вызвало, естественно, очень такую ярую конфронтацию, такое очень серьезное обострение обстановки в регионе. У США мета прозора і зрозуміла – не дати Ірану отримати ядерну бомбу і закінчити ракетну програму. Якщо це станеться, він стане загрозою і для Сполучених Штатів. Військову міць обох країн, навіть без урахування Ізраїлю та Саудівської Аравії, які, напевно, братимуть участь у конфлікті, годі й порівнювати. Головна перевага американців – тотальне панування у повітрі. 700 самолітів у Ірана, серед них устаревшие «Фантомы» и F-14 американского производства около 400, но, скорее всего, из них летают только 200-250 единиц. С точки зрения других технологий, наиболее продвинутая технология – это ракетная технология, которая, к сожалению, основана на базе израильской технологии 60-х, 70-х годов, когда Израиль продавал технологию Ирану. Для Ізраїлю у разі конфлікту відчиняється вікно можливостей. За участю ймовірній коаліції його ВПС зможуть без особливих проблем розбомбити іранські ядерні об'єкти й усунути головну загрозу держави. Утім, навіть найбільші оптимісти кажуть, у разі великої війни можливості Ірану дозволять йому перекрити Ормузьку протоку. І припинення судноплавства там хоча б на тиждень завдасть світовій економіці величезних збитків. Антон Готліб, Сергій Ослендер, Подробиці тижня, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Біометричний алгоритм замість паспорта. У майбутньому нам найімовірніше не знадобляться документи. Для подорожей достатньо буде того, щоб штучний інтелект упізнав обличчя, відбитки пальців і рогівку ока. Такі технології вже є. Наш журналіст Дмитро Антонченко на собі перевірив їх ефективність. На вулиці, в офісі і без жодних сумнівів в аеропорту нас з вами щодня непомітно знімають сотні, а можливо і тисячі камер відеоспостереження. Просто зараз я дізнався, мене знімають близько 10 камер. Єдина відмінність, якщо раніше всю цю картинку в режимі онлайн аналізували люди, то зараз це робить штучний інтелект. Навіщо потрібне комп'ютерне розпізнавання? Як це працює? Чи можна обдурити систему? І чи небезпечно сканувати рогівку ока? Щоб розібратися в усьому, американське Міністерство внутрішньої безпеки дозволяє нам взяти участь у тесті новітньої апаратури. У цьому залі на добровольцях перевіряють технології, частина з яких вже працює в аеропортах і на прикордонних пунктах. Я теж на собі спробую їхню ефективність. Світ постійно стикається з новими викликами і загрозами, але реагувати на них, як раніше, вже нереально. Простий приклад – контроль в аеропортах. Лише в Америці щодня більш як 2,5 мільйони людей вилітають у рейси. Пасажиропоток щороку зростає на 5%. Постійно збільшувати штат прикордонників і правоохоронців вже неможливо. Отже, потрібен штучний інтелект. Ось я проходжу через систему перевірки, яка розпізнає обличчя. Комп'ютер, на відміну від людини, здатен ухвалити рішення за секунду, обравши з мільйонів і зрозумівши, що я – це я, а не хтось схожий. Далі теж розпізнавання, але камеру вже зробили інфрачервоною. Вона може працювати за будь-якого освітлення. Такі зараз у Великій Британії вже використовують. Система вже встановлена в лондонському Хітроу. У них є термінали, де одночасно пасажири і міжнародних, і внутрішніх рейсів в одному залі. Так їм не треба нікого розділяти, біометрика все сама за них робить. Ідея в тому, щоб максимально прискорити всі формальності. Нікого зайвий раз не затримувати, а перевірку зробити ефективною і, головне, майже непомітною. Так з'явилися технології, коли зупинятися взагалі не потрібно. Комп'ютер на ходу сканує обличчя в натовпі, порівнюючи дані з кількох камер. Скажу вам відверто, в тестову базу даних ми помістили мільйони облич і на ній перевіряли наші технології. Ось, тестуючи систему, я кілька разів проходжу через розумний турнікет. Такі вже в Амстердамському аеропорту встановлені. Я спеціально нахиляю голову, спеціально дивлюся в телефон. Для штучного інтелекту це не перешкода. Йому вистачає частки секунди, коли я змінюю положення голови, щоб мене упізнати. І все тому, що комп'ютер зовсім не фото порівнює. Система створює біометричний алгоритм. Це щось на кшталт математичної формули. Із цієї формули ви назад отримати фото вже не зможете. Зате один раз створивши її, штучний інтелект завжди вас упізнає. У кіно все інакше. Ось супергент Джейсон Борн у виконанні Мета Деймона з легкістю ухиляється від камер зовнішнього спостереження. Почувши моє запитання, чи є в цих блокбастерах хоч крапля правди, експерти сміються. Не вірте тому, що ви бачите в кіно. З одного боку, у фільмах ви можете розпізнати когось, хто пройшов за 5 кілометрів від камери. Насправді, сьогоднішня техніка не настільки хороша. З іншого боку, комп'ютер точно розпізнає вас, якщо ви скривитесь або жуйку за щоку запхаєте. У крайньому разі, програма щось запідозрить і ще швидше зверне на вас увагу людини. Розробники кажуть, не допомагають уже ані окуляри, ані кашкет, бо штучний інтелект здатен уявити, який би ви мали вигляд без них, і упізнати. Навіть якщо ви кашкета зовсім на очі насунете, що вже й самі нічого бачити не будете, система вас все одно обов'язково упізнає. Нас запевняють, мовляв, все це не для стеження потрібно, а для зручності. Паспорт, віза та посадковий тут, у Вашингтонському столичному аеропорту імені Рейгана. Перед тим, як летіти, мені доведеться їх показувати мінімум 5 разів. І перше ось тут, на чекіні, де авіакомпанія приймає багаж, де перевіряє твої документи, перевіряє візу. Інший чекпоінт далі. Довга дорога. Ходімо. Ну і ось він зараз буде другий чекпоінт. Тут твої документи перевірятимуть співробітники аеропорту, адже термінали не з'єднані поміж собою. І вони мають бути впевнені, що пасажири в правильний термінал і в правильні гейти потрапили. Ну і потім TSA, Американська служба авіаційної безпеки, перевірить і твої документи, і тебе, і твою ручну поклажу. Буде це досить довго і ретельно. Ну, і якщо вам здається, що це все, зовсім ні. Ще 2 перевірки. Одна на гейті, звична, ну і ще одна на міжнародних рейсах. Дуже часто стюардеса на вході у літак перевіряє пасажирів, щоб бути впевненою, що це їхній пасажир, що він летить у правильне місто. Всі ці нескінченні перевірки в Міністерстві внутрішньої безпеки США і пропонують в майбутньому замінити одним єдиним скануванням людини на чекіні. Ну а далі система, запам'ятавши вас і знаючи, хто ви і куди летите, сама веде пасажира через аеропорт. Направить у гейт, якісь двері відчинять, якісь ні, не пустить пасажира на борт іншого лайнера і не дасть забрати чужий багаж. Ми вже щодня використовуємо всі ці технології – і відбитки пальців, і розпізнавання осіб, і сканування рогівки ока. Все давно вже на смартфонах впровадили, і люди, не замислюючись, використовують це, аби увімкнути комп'ютер чи телефон. І це не про те, що уряд щось робить із людьми. Це про те, що хороші технології, які вже працюють, ми можемо використовувати для безпеки країни. Але для цифрового паспорта лише обличчя недостатньо. Тому тут тестують системи сканування рогівки ока. Мені кажуть, цей ідентифікатор із традиційними відбитками пальців і не порівняти. Це в тисячі разів надійніше, ніж відбитки. Рогівка – унікальний ідентифікатор. Якщо не брати до уваги ДНК, навіть у близнюків вона різна. Рогівка на двох очах у вас теж відрізняється. Якщо порівнювати з відбитками пальців, там малюнок раз на 50 тисяч випадків може повторитися, а для рогівки шанс на помилку 1 до 2 трильйонів. Сканери очей не впроваджують повсюди лише з однієї причини. Зчитування дороге і триває від 3 до 5 секунд. А для перевірки 1000 авіапасажирів це поки забагато. Була ще одна проблема. Комп'ютерам заважали зчитувати дані контактні лінзи. Тім і його команда розробників штучного інтелекту першими з цим впоралися. Якщо лінза повністю блокує сітківку, то вашу особу система не впізнає. Але ми навчили комп'ютер визначати, що лінза на оці в принципі є. І тоді з'явиться сигнал тривоги, і система викличе людину для перевірки. І дурити, надягаючи лінзи, вже не вийде. Якщо все це об'єднати, а техніка для сканування буде скрізь, тоді людина і стане сама собі паспортом. От візьмемо ваше ім'я. У всьому світі людей із таким самим безліч. Додаєш прізвище, тезок стає в рази менше. Далі додаєш біометрику. Бо якщо ви скажете, мовляв, хочу вже зараз обличчя замість паспорта використовувати, то при величезній кількості населення Землі виявиться, що ви, на жаль, зовні не настільки вже й унікальні. Тож усі проекти і технології, які ми випробували, справа далекого або близького, але майбутнього. І єдине, в чому мене запевнили, яким би розумним не став штучний інтелект, останнє слово завжди буде за людиною. Зі Сполучених Штатів Дмитро Антонченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». Цим матеріалом ми починаємо серію сюжетів про технології майбутнього. Наступної п'ятниці в подробицях тижня дивіться репортаж зі Стенфордського університету, де нещодавно створили центр із вивчення штучного інтелекту. Автомобілі, які самі виберуть оптимальний маршрут. Роботи, що передбачають дії пасажирів і визначають потенційного терориста. І комп'ютерні програми, які знають про нас з вами більше, ніж друзі та родичі. Усе це вже існує, ну а ми вам покажемо. Нацполіція звертається до депутатів і вже не вперше потрібні законодавчі рішення для боротьби із педофілами. Проте навіть і такий законопроект Верховна Рада ухвалити іще не здатна. Чому документ необхідний та як він допоможе зупинити мисливців на дітей, з'ясовував Ігор Левонок. Це житомирський гуртожиток, будівля радянського періоду з нормативом 6 квадратних метрів на людину. Місце проживання вже кількох поколінь українців. Тут усі про всіх знають, але подія, що трапилася у цих стінах, збурила не тільки цей гуртожиток, а всю країну. Це шок для всіх було. Для всіх, для жінки, для дитини, для нас усіх. Ми тут давно вже живемо разом, нічого подобного. Ну так от виходив, там, допустим, даже внучкою на кухню виходив, ну він общався, телефон, мультики показував, все. 50-річний чоловік, який має сім'ю, дорослого сина, гарну репутацію, зґвалтував 7-річну дитину. Це як грім серед ясного неба. Чи навіть хуже, це як грім серед зими. Що на нього найшло нормальний, обичний, не п'ючий, не алкаш. Дівчинку, яка гралася в коридорі, сусід затягнув у ванну. Злочин скоїв увечері, коли більшість мешканців були вдома. Утім, ніхто з пожильців нічого не помітив. Ніхто мені не признав, що бачили, як він заходив, як він виходив з неї. Ніхто не бачив, сказали. Я ж говорю, дитина тут гулялася якраз на коридорі з дівчинкою 3-літньою Сашою. На коридорі гулялася. В цей момент прийшов, як мені взяв за руку і потягнув її туди. Жертві педофіл наказав мовчати, та мама дівчинки, пані Олена, каже, дочка забігла в кімнату заплакана. Жінка почала допитуватися, що сталося, і дитина розповіла. Як він відпустив, я не знаю. Вона привела додому, вона була вся бордова, її трясло, її бідну. Вона добилася мені сказати, він сказав, що уб'є маму і її, якщо не скаже батькам. Батьки одразу викликали поліцію, педофіла заарештували. Він був удома і навіть не намагався тікати. Я вивру, четвертувала, зараз ходить його дружина з сином і роблять крайню мене. Що моя дитина 7 років звабила його, 50-літнього мужчину. Двері кімнати, де мешкав гвалтівник, нам відчиняє його син. Ну ви ж чули, що тут? Ну я чув, я не знаю, де вони живуть, я тут не живу. Я тут гостяв. Чоловік, який скоїв ганебний переступ, мешкав у гуртожитку ще з часів його заселення. Увесь час працював на будівництві кранівником. Спокійний, непитущий. Так його характеризують сусіди. Щоправда, жінки раніше помічали його надмірну увагу до дітей. Ну, обнімання, там, по задниці, там, ну, тобто це не зі мною таке проїсходило, тому що це, ну, це вже образно всіх взяли дівчат. До речі, така зразкова поведінка притаманна більшості педофілів. Часто вони ще й чудові батьки. Нині чоловік перебуває в СІЗО без права внесення застави. Після суду надовго сяде у в'язницю. Відповідно, санкція статті передбачає покарання до 15 років позбавлення волі. Утім, і таке покарання для педофілів багато українців вважають за м'яким. Юрист-кримінолог Анна Маляр, співавтор законопроекту про посилення відповідальності за сексуальне насильство над дітьми. Цей документ передбачає створення реєстру людей, схильних до педофілії, довічне ув'язнення або ж хімічну кастрацію. Таке покарання вже діє в багатьох країнах Європи та в Сполучених Штатах. Світова практика йде двома шляхами – або абсолютна ізоляція такої людини, або хімічна кастрація. І це, власне, третя новація, яку пропонує законопроект – застосування хімічної кастрації, яка не являється покаранням. Це добровільний захід медичного характеру. Загалом проблема педофілії зараз для України надгостра. Щороку кількість таких злочинів зростає. Кожна 5-та дитина зазнає сексуального насильства. Цю динаміку фіксують дитячі психологи. І в більшості випадків жертви добре знайомі зі злочинцями. Це дійсно определенний тип чоловіка, часто, який дуже уважаємий, працює в містах, зв'язаними з дітьми, так або інакше. І у цього чоловіка завжди дуже багато уваження і власті. Це має бути наказуємо, і про це всі повинні знати. До розробки законопроекту долучилися й психіатри. Хімічну кастрацію вони пропонують людям, які мають нездоровий потяг і усвідомлюють педофілію як хворобу. Другие люди, вот, допустим, состояние алкогольного опьянения человека, наркотического, он может случайно совершить данное преступление в отношении ребенка, не являясь педофилом. Ему не будет рекомендовано вот это лечение. Медик наголошує, хімічна кастрація – добровільне лікування. Це введення медичних препаратів, які знищують сексуальний потяг. Такий варіант пропонуватимуть засудженому, який відсидів половину терміну. Якщо згодиться, вийде на волю. Что касается добровольцев, я как судебный психиатр, вот лично моя точка зрения, что добровольная химическая кастрация, на нее пойдут единицы. В других странах, ну вот в том числе и России, где с 2012 года действуют вот эти изменения в кодексе, в Казахстане, там принудительна хімічна кастрація. Утім, цей законопроєкт уже 2 роки ніяк не можуть розглянути в українському парламенті. І це при тому, що шокуючі новини про насильство над дітьми з'являються регулярно. Це останнє засідання профільного парламентського комітету. Щойно справа дійшла до розгляду законопроєкту про захист дітей. У залі зникає кворум. Дебати ми і спілкування перенесемо на наступний раз, тому що сьогодні ми цю тему закрили. За 2 роки ми стикнулися з дуже серйозним опором щодо цього законопроекту. І є різні підозри. Навіть мені спадала думка про якесь педофільне лобі, тому що з одного боку цей закон стосується практично всіх дітей, і він повинен об'єднати всі політичні сили, незалежно від їхніх переконань, бо це аполітичне питання. Чи має шанс Верховна Рада цього скликання ухвалити законопроект про посилення відповідальності за педофілію? Його автори в цьому сумніваються. Та капітулювати наміру не мають. Незабаром документ знову винесуть на розгляд народних обранців. Ігор Левонок, Іван Єрмаков, Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Подробиці тижня продовжують свій ефір. Хостел. Для одних це дешева та зручна альтернатива готелю, для інших – справжня катастрофа. Люди, які мешкають по сусідству з хостелами, нерідко почуваються героями навіть не кримінальної хроніки, а серіалу про соціальне дно. Як це можна побороти? Наша Галина Якушко дізналася. Бойовик за стіною, або яке воно сусідство із кримінальним осередком. Стріляв вот этот вот житель хостела. Тупо в упор не розстрілювати. Чому мешканці багатоквартирних будинків оголосили війну хостелам? Зачем ви, придурки, недоделані? Вам що, розрішили це робити? Уйди, отсюда, в рот. І чи можливо перемогти у цій недобросусідській війні? На даний час безпреділ. Повністю? Повно. Хостели – це популярні в усьому світі дешеві готельчики. Місця в ньому здаються подобову. Оплата зазвичай за ліжко-місце. Із вигод – спільна ванна, кухня та інші побутові зручності. Діяльність таких готельчиків чітко регламентована. Головне, пожильці не повинні заважати іншим мешканцям. Хостели дуже люблять мандрівники в Європі. Дешево, чисто і весело, бо познайомитись можна з людьми з усього світу. Та в Україні реалії не такі веселі. Звісно, у нас теж є хороші хостели, а деякі навіть визнані чи не найкреативнішими в Європі. Та здебільшого це нелегальні нічліжки з сумнівним контингентом. Місто Київ. Будинок на Кустанайській. Раніше квартири тут давали людям із вадами зору. Та кілька років тому тут зробили хостел. Двері оце вони повибивали. Оце вони... Подружжя Пархоменків навпомацьки показує те, що залишилося від підвалу, який вони вважали своїм. В обох проблеми з зором, тож тут тримали озвучувальну техніку. За їхніми словами, аби розширити хостел, власники розвалили стіну. Вони хотіли тут зробити прачечну, нібито. Там дірка, двері вони зробили. Тут їх не було, цих дверей. Бачите, що вони вже настроїли, ми тут закрили, і от вони двері оце прорубили. Оце була кладовка, а вони із свого приміщення, оте ж там квартира їхня, ота, що вони це викупили. Приміщення хостелу на першому поверсі. У кімнатах по кілька двоярусних ліжок. За словами жителів, тут можуть розмістити близько сотні жильців. Від цих сходів до наступних сходів – це хостел. Усередині немає шаф чи тумб. Одяг мешканці кладуть поряд із ліжком. Корпус поділено на жіночу та чоловічу секції. У чоловічій видно кілька чарок на столі. Зачем ви, придурки, недоделані? Вам що, розрішили це робити? Уйди, отсюда, в рот. Постійно нові гості, запах із непровітрюваних приміщень і нічні гулянки – це далеко не все, з чим зіткнулися мешканці цього будинку. Торік на сходах хостелу знайшли тіло людини, а для цього чоловіка конфлікт із пожильцями нічліжки закінчився лікарнею. Невідомі сильно його побили та прострелили ногу. Тупо в упор мене розстрілювати. Хто з ділянки був? Це був один чоловік. Сначала, который стрелял, я не знаю, кто это был, но это с хостела, его сотрудник, половина лица было развалено. Дві операції, дві пластики, титани стоять до сих пор. Чоловіку з родиною навіть довелося з'їхати з квартири. Згадали і через це так розхвилювали? Ну, звісно. Ви думаєте, мені легко це переживати? Навіть років 5, мабуть, пройде. Я все одно спокійно це не буду вспоминати. Хто стежить за порядком у хостелі і чи мають тут ліцензію на діяльність? Ви з нами трошки повторіть. І таких нічліжок у житлових будинках по Україні тисячі. Це головний біль мешканців і вже звичні місця поліцейських рейдів. Ціна за ліжко в таких хостелах від півсотні гривень. Поселяють усіх, документів чи довідок не вимагають. Власне, як і не висувають жодних вимог. Хоча за міжнародними правилами власники хостелів мають забезпечувати порядок, а ще дбати, щоб постояльці нікому не заважали. Порушення правил у Європі загрожує закриттям хостелу. В Україні ж інша річ. Дуже складно довести, які саме права мешканців порушені. Це лише особисте відношення. Тобто, чим порушується ваше право, що сьогодні у вас сусід Маша, а завтра у вас сусід Ваня. Ми розуміємо, тобто це не є те право, яке порушується, просто це особисте відношення. Проблема у тім, що в Україні діяльність хостелів досі чітко не врегульована законом, а їхнє розміщення в житлових будинках не заборонене. Тож, чи дотримуються бодай якихось правил і стандартів у нічліжках, я вирішила перевірити з експертом у галузі обслуговування Максимом Несміяновим. Темні коридори, задушлива кухня без витяжки, лампочки немає навіть у вбиральні. А тут світ не загорівся. А що, не видно? За словами нашого експерта, в одній кімнаті може жити не більше, як 3 людей. Такі норми прописані для гуртожитків, якими мали послуговуватися і хостели. Та жильців тут більше. До помешкання нашу знімальну групу не пускають. Йдіть в Європу, а ми не йдемо в Європу. Щоправда, у хостелі доволі чисто. Якщо не придиратися, то в принципі хостел більш-менш, ще вам скажу, приличний. Власниця нічліжки розповідає, опікується тимчасовим поселенням. Для цього відкрила ФОП. І цього достатньо. Хостелом нету. Понятно. Так ви в вашому ще нету? Ми як-то приноравливаємося к тому, щоб люди прийшли, переночували, якщо вони заїхали в Київ по якимось своїм питанням, і спокійно поїхали далі. Добрий день, я вас слухаю. А ось мешканці цього будинку вирішили не пристосовуватись до сусідства з хостелом. Для захисту від небажаних сусідів вони найняли адвоката. Як перемогти хостел? Як вигнати хостел? Відповідь на це запитання юрист Андрій Никончук знайшов за 8 місяців. Спочатку допоміг мешканцям створити ОСББ. На загальних зборах встановили правила, якими унеможливлювали розміщення хостелу, посилили охорону і просто не пускали його пожильців. Ще дали час, неділю, звідти виїхали всі відвідувачі, ті, які проплатили наперед. Через 2 неділі звідти виїхали матраси і двоповерхові ліжка. Через десь місяць туди заїхала нова сім'я, мама, тата і 2 дітей, і все. І в цьому будинку комфорт і щастя. Юристи кажуть, судитися з хостелами немає сенсу. Єдине, що може призначити суд – це мізерний штраф. Галина Якушко, Сергій Єрьомінко, Богдан Савруцький, Олексій Шматов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Моя колега Галина Якушко так перейнялася цією темою, що вирішила зробити цілий серіал про пекельне сусідство. Її другий матеріал про неадекватів за стінкою. Про людей, які до стелі забивають свої квартири непотребом або заводять багато котів чи собак. Чи можна знайти на них управу, ми покажемо уже наступної п'ятниці. До неї я, власне, з вами і прощаюся. Дякую, що дивились «Подробиці тижня».